Signore dice: quando tu hai bisogno di me, Господь каже, якщо ти потребуєш мене, tu sai dove trovarmi. Ти знаєш, де мене знайти. У Городоцькому костелі, як ніколи, велелюдно, бо сюди приїхав брат Ілля з італійської комуни Кальві дель Умбрія. Монах відомий у світі через свою здатність відчувати страсті Христові. Біль незрозумілого походження у Іллі проявляється з дитинства, а вже впродовж 27 років напередодні католицького Великодня. У четвер брат Ілля починає відчувати муки Спасителя. У п'ятницю перед найбільшим християнським святом на тілі монаха з'являються стигмати – рани у місцях, де був понівечений Ісус. Fatto delle radiografie, hanno visto che lui aveva un buco nei polsi, come Gesù. Коли побачили, що зробили йому радіографію, тобто знімки, побачили, що тут є немає кістки, є отвір, так як в Ісуса. Si sono manifestate visivamente l'11 febbraio 1990. Але вони почали проявилися, показалися фізично вже 11 лютого 1990 року. Монаха перевіряли медики в Італії, а згодом в США. Психічне здоров'я підтвердили, а от пояснити появу стигматів не змогли. Сам Ілля веде аскетичний спосіб життя, під час Великого посту зовсім не їсть і не спить. Серед вірян має славу цілителя. Сам же такі здібності заперечує. Каже, просто молиться. Місця на тілі, де проявляються рани, воліє не показувати. I dolori sono tanti, sono forti. Болі є дуже сильні. Però con la grazia di Dio si portano avanti. Але з ласкою Божою можна це все перетерпіти. Non sto fermo, ma vado avanti. Fa la vita normale. Я не зупиняюся, я йду далі. Я живу далі з нормальним життям. L'uomo non fa i miracoli. Бо людина не робить чуд, щоб ви зрозуміли. Solo Dio. Тільки Бог робить чуда, не він. В Україну брат Ілля завітав після візиту до Польщі. Після Городка відомий стигматик відвідає Борислав та Львів, а згодом вирушить до Австралії. Світлана Русіна, Юрій Чорний з Городоцького району для інформаційного випуску.